З 10 ранку мешканці мікрорайону Дальні Гречани без води. Комунальники міста виконують роботу із під'єднання до нової гілки водогону на вулиці Північній. Реакція на роботу у місцевих жителів різна. Якщо санузел, щоб злити, приходиться йти до річки. Або до криниці, то тут далеко, виходить, я ходжу. У мене цвіточні бутилки, я для цвітів воду відстаю, що мене цвіточні бутилки виручають. Зварювальник Валерій виконує роботи із під'єднання нової труби. Це різак, підганяється метал. Треба застикувати його. Збудували новий водогін взамін старого, у якого вже вийшов термін експлуатації, розповідає начальник водопровідного господарства міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Середюк. Сьогодні ми виконуємо роботи по під'єднанню ділянки новозбудованого водопроводу діаметром 315 мм, який збудований в заміну старого, який відслужив свій термін експлуатації, на ньому ставалися часто пошкодження. І сподіваємося, що це має призвести до покращення водопостачання мешканців мікрорайону, який в нас називається Дальні Гречани. Частина вулиці Курчатова, частина вулиці Північної, вулиця Деповська, вулиця Кооперативна, вулиця Міскевича, ну і провулки відповідно з такими ж назвами. Це лише початок робіт по запуску в експлуатацію новозбудованої ділянки, додає чоловік. Плануємо завершити десь на протязі 2 тижнів, і щоб запустити експлуатацію, необхідно ще виконати 2 таких під'єднання, ми виконуємо сьогодні. І на вулиці Північна, але це чуть-чуть в сторону митниці. І безпосередньо, де ми стоїмо, з вами переключення абонентів в межах 100 метрів від цього місця. Чому не організували підвіз води, аби забезпечити потреби мешканців мікрорайону, чоловік пояснює. Соціальних об'єктів немає, ми в першу чергу забезпечуємо дитячі садочки, навчальні заклади, заклади критичної інфраструктури. Тут поки що такої потреби немає, ми встигаємо в світловий день роботи закінчити. Загалом протяжність новозбудованого водогону складає 800 метрів. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.